Одна з локацій буде з транспортними засобами, які сьогодні використовуються поліцією Хмельниччини. Усі бажаючі, в тому числі і дітки, зможуть відчути себе поліцейськими, посидіти за кермом, подивитися, як працює гучномовець, випробувати себе у ролі поліцейського. Буде локація, де працюватимуть наші спецпризначенці, буде спеціальний татамі, де усі охочі зможуть подивитися деякі прийоми самозахисту, спробувати щось навчитися у наших спецпризначенців. Громадяни зможуть ознайомитися зі спецзасобами, засобами індивідуального захисту і навіть приміряти їх. Буде окрема локація для наших малюків, де діти зможуть взяти участь у різноманітних правоохоронних конкурсах.